свою чергою, командири спецбатальйонів, що змогли вирватися з оточення під Іловайськом, нині вимагали покарати винних у трагедії, такими вважають найвищих керівників антитерористичної операції. Комбати закликають усіх бійців співпрацювати зі слідством. Крім того, вони створюють власну гарячу лінію та обіцяють надати охорону свідкам, якщо на тих чинитимуть тиск. Ольга Павловська чула категоричні заяви командирів. Зрада генералів – ось причина Іловайської трагедії, кажуть керівники батальйонів, що дивом вийшли з оточення разом із бійцями. Нині вони вимагають не лише знайти і зняти винних керівників АТО з посад, а й змусити їх відповісти за свої вчинки. Ми потрапили туди із-за зради. Із-за зради сектору Д, в першу чергу. І конкретно генерала Литвина. Він драпає без зупинки, кидаючи на своєму шляху все, що можна і не можна. Те, що нам не дають, на превеликий жаль. БМП, танки, пушки, САУ, все, вони кидали. У другій половині серпня під час битви за Іловайськ українських військових оточили бойовики самопроголошеної ДНР і російські війська. Керівництво АТО, кажуть бійці, не надало підкріплення, оголило тили і навіть не дало команди відступити. Згодом, запевняють командири добровольчих батальйонів, з'ясувалося, ворог знав, де саме бійці виходитимуть із котла. Тепер командири закликають усіх бійців співпрацювати зі слідством, щоб відтворити ці події якнайточніше. Свідкам обіцяють захист. Организуем горячую линию на тот случай, если будет на кого-то осуществляться давление, и готовы предоставить охрану. Значит, просто так это мы не дадим списать. Мы готовы приводом доставить любого генерала. Боєць батальйону «Донбас» позивним «Артист» щойно вирвався з полону ДНРівців. Він ледве стримує сльози, згадуючи, під Іловайськом їх розстрілювали, як у тирі. Для мене це поле, на яке я при першій же можливості буду виїжджати і часами стояти на коленях. Потому что оно усеяно моими друзьями. Когда люди прыгают в пожарную машину для того, чтобы просто ее отогнать, а танк прямой наводкой убивает 8 человек, которые там сидели, от моего командира роты осталась только левая нога. Еще 107 полонених бійців Донбасу залишаються в підвалі Донецької СБУ. Артист каже, вони трималися до останнього. У полон потрапили, коли вже вичерпали всі можливості чинити опір. Вимога одна. Відставка міністра оборони, начальника генерального штабу і генерал Литвин повинен відповісти по закону. Якщо цього не буде, ці три особи будуть посаджені на кіл в центрі Києва. Рано чи поздно. Да, це питання тільки часу. Це питання часу. І питання навіть не в нас. Це питання в суспільстві. Поки командири очікують результатів слідства і наголошують, без ретельних висновків і покарань нових трагедій на Донбасі не уникнути. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Спецкор 2+2.